А хто може бути суддею цієї екологічності? Зараз ми можемо якось покластись тільки на свій внутрішній такий радар, так би мовити. Які для тебе є такі конфліктні запитання зараз? Дійсно турбує наше психічне здоров'я після перемоги? Чи зустрічалася ти за останній рік з часом, коли цей смисл втрачався? Все тлен, але треба радіти. Усім привіт! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Наша гостя сьогодні Ольга Маслова, українська вчена у галузі клітинної біології, популяризаторка науки, кандидатка біологічних наук, співзасновниця чудових проєктів, таких як «Нобілітет», «Неодоріум», гостьова викладачка і наукова консультантка у різних інноваційних проєктах, а ще авторка більш ніж 40 наукових праць, ведуча програми «Наука як по маслу» на Громадському. Я читаю твої, Оля, статті в різних ЗМІ. Крім цього, я знаю, що ти разом з Нікою Більською є авторкою «Коли я нарешті висплюся», а ще в «Пригоди клітин». Ну, власне, ти дуже серйозна і крута науковиця в моїх очах, але при цьому ти максимально людяно нам розповідаєш і пояснюєш про те, що таке життя з точки зору науки. Привіт, Оля Маслова. Так, привіт, привіт. Такий довгий офіційний етап представлення. Я насправді зараз намагаюся скорочувати титр і казати, що я просто кандидатка біологічних наук, письменниця і радіоведуча. І така, окей. Але без проблем. Дякую за детальний підхід. Ми так і запишемо. Кандидатка біологічних наук в письменниця і я забув, ти тільки сказала. І радіоведуча. Радіоведуча, це в мене, певна проблема військова, про яку ти розповідала, що пам'ять дуже швидко відшибає, але до цього ми зараз перейдемо. І варто сказати, що цей випуск можливий завдяки платформі «Сучасне українське мистецтво» «Спільне арт». «Спільне арт» – купуйте сучасне українське мистецтво. Поїхали. Оля, з тобою розпочнемо по-новому. У нас буде бліц первинний такий, щоб швиденько як зайти в наш з тобою спільний настрій, після чого наша розмова, потім контрбліц, твоє питання до мене і знову бліц запитання до тебе. У нас є 45 хвилин, полетіли. Оціни рівень своєї визначеності у сьогоднішній невизначеності від 1 до 20, де 1 – повна втрата контролю і 20 – все зрозуміло. Це таке питання не як на бліц, а як на довгу розмову з психотерапевтом. Ну, але нехай буде 13. 13. Чи вистачає тобі світла від 1 до 20? Наскільки тобі вистачає світла? Ну, ми пишемо 1 березня, вистачає, але загалом, знов-таки, я про світло можу довго говорити, бо це моя тема. Тому, в принципі, від скількох там до скількох було? Від 1 до 20. Від 1 до 20 знов. Ну, хай буде 19. 19. Ці питання не даремно тут. Ми якраз хочемо, щоб ти коротко на них відповіла, щоб потім можна було добряче поговорити. Яка якість твого сну сьогодні від 1 до 20? До 20 ідеально. Ну, в мене зараз гайморит, вибачте за інтимні подробиці, тому я сплю трошки гірше, ніж я сплю зазвичай, але хай буде 17. Хай буде 17. Далі. Порівняно з тим, якими були твої когнітивні навички до початку війни, де вони сьогодні від 1 до 20, де 20 все в повному порядку? А можна тут дві цифри дати, два числа точніше? Тому давай, що, як було і як є? Як було десь після півроку війни і як зараз? Ідеально, давай. Тому що є різниця. От якщо 20 було до війни, умовно кажучи, то десь березень, квітень, травень було 10, реально, дуже-дуже-дуже погано, в половину менше. А зараз я от почала після Нового року відчувати якесь друге дихання і відновлення, і можу сказати, що зараз десь 16, скажімо. 16. Так. Прийнято. І ще два запитання на початковому бліці. Наступне звучить так. Наскільки ти зараз рутинізована? Наскільки в тебе зараз достатньо зберігаючих рутин від 1 до 20, де 20 супердостатньо? 15. 15. І на завершення, оціни свою здатність, Оля, радіти життю від 1 до 20, де 20 здатна цілком. Так, якщо говорити про те, що в мене є три фази, то в мене відповідно і три здатності радіти життю. Але якщо зараз в ту, яка я
в даний момент дивитись, то це буде, напевно, що 15. 15. Дякую. Бачиш, ми зробили таку загальну діагностику речей, які мені здалися для тебе важливі, коли я робив дослідження профайлу про тебе. І тепер я залюбки піду в світ Ольги Маслової. Якщо запитати в тебе, Олю, як ти зараз, з якими думками ти прокидаєшся, так, що ти можеш мені сказати? Вже от більше року я прокидаюся, у мене такий morning routine – це читати зведення Генштабу. Спочатку я їх дивилась, я всі прям от перші тижні, місяці я їх дивилась. Зараз я, чесно скажу, їх не дивлюсь, але я їх читаю. Читаю зведення Генштабу, саме от офіційну інформацію, заходжу, вичитую, що там відбувається, які тактичні, стратегічні зміни, бла-бла-бла. Оце в мене така ранкова рутина. Ну і відповідно думаю я теж в першу чергу, так, що відбулось, чи не проспала я щось погане, чи можливо щось хороше. Як мої, як я, а потім потихеньку входжу в день. І от сьогодні знов-таки я там думала, як ми будемо з тобою записуватись, які в мене ще на сьогодні плани, от і думала про це відповідно. Угу. Знаєш, я читав один з твоїх дописів, який стосувався того, чого ми втратили протягом війни, яких речей дуже не вистачає. Ти так щиро поділилася про теплі київські дні, вечори і ночі, як я їх для себе пояснюю. А можеш ще розказати, які речі для тебе втрачені назавжди? Знаєш, це так, як запитання, від чого ти обрала в результаті відмовитись, що це вже закінчилось? Ну, напевно, що від будь-якої толерантності до якихось проміжних позицій в сенсі російської агресії і в сенсі такого. Я і завжди до цього ставилась однозначно. Але, скажімо так, я могла інколи десь на рівні адвоката диявола придумати 350 відмовок, чому там та людина там з'їздила в Москву, чому ця людина там досі говорить російською, не дивлячись на те, що вже зрозуміло все. Тобто в мене знаходились якісь для них аргументи. Тобто сама я такого не робила, і я з 13-го року ні в Крим, ні в Москву нікуди не з'являлась, і всі публічні події роблю українською, хоча з цим в мене, в принципі, як у білінгва, взагалі ніколи проблем не було. Тобто мовне питання – це не до мене, як то кажуть. Але я для інших якось знаходила виправдання, всередині себе могла там якось щось обґрунтувати. А зараз я розумію, що в мене немає вже аргументів, контраргументів про це. І взагалі я стала жорсткішою. Тобто мене часто друзі називали адвокатом диявола в різних контекстах, тобто не тільки про це, а скоріше там про якісь більш світоглядні речі. І я в цілому могла на різні позиції стати і подивитись, а як би людина так чи так, можливо, вона там теж має свій віжен, мішен і так далі. А зараз я стала, як би це пафосно не звучало, обирати себе частіше і обирати якусь позицію, яка мені на сьогодні здається комфортною, правильною, не знаю, як це сказати, але, коротше кажучи, не витрачати час на оверсінкінг і не витрачати час на намагання зрозуміти всіх, бо тоді мене на всіх не вистачить. Але, з одного боку, це для мене ніби така плюсова історія, тому що я стала для себе пріоритетнішою. З іншого боку, я розумію, що, можливо, для когось і для чогось в моєму житті це стане мінусом, тому що воно від мене почне відпадати. Значить, це може стати для тебе плюсом в результаті? Теж правда. Якщо відпаде те, що має відпасти. Так. Це суттєва зміна. В мене сезон відпадання того, що має відпасти, насправді почався навіть не з повномасштабним вторгненням, а з коронавірусом ще. Якось воно так співпало, що з 20-го року в мене так почало очищуватись все навколо, і, можливо, теж в цьому щось є. А з приводу дрібниці ще, просто ти згадав про той мій допис, про який я вже сама забула, про
ночі київські. Ну, це дійсно для мене дуже важливо, тому що от комендантська година, я нічого не маю проти комендантської години, я маю проти причини комендантської години. Це для мене дуже боляче, тому що в мене багато в житті пов'язано якраз з вечірнім часом, і я люблю цей період, і не люблю бути прив'язаною до того, щоб бути там от в конкретній точці о 22:00, бо інакше перетворюсь в гарбуза. От, ну, це і з дрібниці. А якщо говорити про якісь пафосні великі речі, то вони у нас усіх, напевно, що одні й ті самі. І одні й ті самі втрати, одні й ті самі надбання. Якщо говорити про очищення, про яке ти так від ковідних часів дала нам зрозуміти, які найскладніші втрати були твої, людські, якщо можна так сказати, людей, які самі відсипались від тебе через те, що ти обираєш себе? А які, навпаки, були надбання? Ти можеш не називати конкретних людей, але, можливо, ти згадаєш, що саме там ставало причинами цих розривів і що, можливо, спонукало нові зв'язки? Ну, у мене не з причини корони, але з причин особистих якраз в цей період відпало декілька людей, які займали значну частину мого мозку і моїх якихось намірів взагалі. І це на краще однозначно. А от з такого кола більш дружньородинного у моєї мами є подружка, так дуже близька, яку ми вважали завжди такою, ну, супер майже родичкою. В неї дочка того ж самого року народження, як і я. Тобто ми так дружили сім'ями, але щось пішло не так, коли вони почали бути антивакцинаторами. Потім перехворіли дуже тяжко на коронавірус і зрозуміли, що ой, а Оля була права, виявляється. А потім вони ще й почали проявляти якусь незрозумілу позицію в плані війни. Ну і стало зрозуміло, що всі ті роки, які всі спілкувались, вони насправді не виправдовують того, щоб спілкуватись зараз, коли розходяться абсолютно всі погляди на ключові речі. Тому так. А що були за надбання, якщо говорити про людські надбання, завдяки тому, що ти проявленіше стала, жорсткіше встала в свої позиції, в тому, що ти хочеш, що для тебе важливо, що твоє біле, що твоє чорне, то, можливо, до цього на це і з цим прийшли інші люди, можливо, ти можеш описати ці процеси приходження. Знаєш, вони, напевно, що не те, щоб прийшли, в мене просто завжди навколо мене дуже багато людей. Я не знаю, плюс це чи мінус, але в мене дуже багато компашок, в яких я трохи різна, відповідно. В мене дуже багато там навколо професійних напрямків з різними людьми, в яких теж треба по-різному проявляти. І тому там інколи люди, які мене знають там по одній лінії, вони можуть там не уявляти, як я роблю там щось в іншій лінії, грубо кажучи. Але з такого важливого, от я зрозуміла, що мені стали сильно ближчими ті люди, от які теж були в Києві на початку війни, вторгнення, точніше, бо ж некоректно говорити про початок війни зараз. Але це люди, з якими ми могли бути просто приятелями або там навіть взагалі майже не пересікатись. Але от ця спільна травма, як би це погано не звучало, вона реально єднає, і вона якісь додає відтінки в те, що, можливо, б за інших умов не створилось. От тому для мене важливими стали ті люди, які залишились, з якими ми тут були. От якось так. Прийнято. На початку ти відповідала про визначеність і невизначеність, оцінила свою визначеність в 15. Давай подивимось на те, як вона розгорталася протягом року повномасштабного вторгнення. Як ти казала, когнітивні твої здібності, як і мої, і багатьох тих, кого я знаю, в перші декілька місяців інвазії цієї великої, просто просіли. Я тупо забував речі, базові, абсолютно. Не міг згадати. І навіть не хотів думаю і прям скрижить. Просто важко думається. Не додумується. Ось в ці моменти начебто ще й дуже мало впевненості такої. Що тобі давало, які твої кроки, які твої зміни почали давати тобі достатньо почуття контролю, почуття того, що ти визначаєшся в невизначеності? Тут важко це так аналізувати насправді, тому що
Це як, знаєш, зсередини системи намагатись оцінити систему. От я взагалі вважаю, що от всі зараз там і мої рефлексії з цього приводу, і психологічні рефлексії психологів професійних, вони цінні, але ми їх будемо переосмислювати, коли ми вийдемо із цього стану. Тому що зараз ми намагаємось хворим органом оцінювати стан хворого органа. Тобто це така трошки рекурсія-рекурсія, і ну, треба розуміти, що в нас немає якогось зовнішнього, умовно кажучи, оцінника, оцінювача, який спостерігає і який може це достовірно якось виміряти. Тому що ми всі просто в травмі і сидимо і такі, ой, оце мені зараз так, а от тоді мені було гірше, зараз мені краще, а можливо потім там пройде 3 місяці, я подумаю, матір Боже, це що було краще, це взагалі щось було не то. От, тому тут важко це вловлювати, але з того, що я суб'єктивно, рефлексивно можу вловити, то це от дійсно якісь зачіпки за рутинні речі. Тобто, там, от якщо в людей є тварини, от в мене є там киця, яка зі мною в березні минулому лазила по підвалах в солом'янських котиків в штабі. А от в когось є там якісь зобов'язання перед кимось. Це також дуже тримає кукуху, коли ти знаєш, що ти за когось ще відповідаєш. От яскравий приклад – це люди, які от з дітьми і які виїхали, яких я абсолютно ну, не те, що не засуджую, я підтримую, що вони це зробили, тому що ну, дітям дуже було небезпечно взагалі навіть в психологічному сенсі просто це все переживати в перші дні особливо. От у мене якраз подруга-партнерка з анобілітетом Валерія Лошманова, в неї дитина, вона виїхала в Амстердам. От, і ми, не дивлячись на дистанційність, змогли провести анобілітет в грудні. Тобто це знов-таки це такий трошки штрішок назад до цінностей, до людей, що ті, хто мають з тобою бути, то вони навіть на відстані, вони ідейно з тобою залишаться і все буде ок. От, до оцього підтримання якоїсь відносної адекватності, це знов-таки це якась рутина, якісь, ну от якщо дозволяє безпекова ситуація, то підтримка якихось своїх умовно ритуалів, ну в лапках, тому що це не про езотерику, а про якісь дії. Там, грубо кажучи, якщо ви знаходитесь там в місті, де у вас є можливість там робити якісь свої, не знаю, косметичні процедури, там ванну прийняти, та там подивитись якесь кіно, то це можна робити, тобто не треба себе за це картати, що, мовляв, от я би в цей момент міг думати про війну, а я чомусь подивився мелодраму. Тому що те, що міг думати про війну, це, звісно, так, але я можу майже точно впевнити всіх нас, що ми і так багато думаємо про війну. Не можна відволіктись, там якось відійти, передумати, забути. Ну, тобто ці слова, вони не працюють навіть для тих, хто дійсно хоче це зробити насправді, тому що воно десь в глибині все одно у всіх є. І ще додатково себе за це картати, що я щось роблю не так, це може стати ну, сильно деструктивно. Але я тут хочу просто уточнити, що це ну, не стосується публічних якихось проявів, це не стосується вчинків. Тобто, якщо ви сидите вдома і дивитесь комедію і смієтесь над нею, ви не робите гірше тим, хто на фронті, грубо кажучи. А якщо ви виходите десь і починаєте там поруч з ветеранами займатися якоюсь фігньою, там діяти на нерви комусь, і ви бачите, що ви недоречні десь в чомусь, і там хтось поруч в траурі, а ви тут чимось намагаєтесь його відволікти, то оце це погано, це так не треба робити. Тобто завжди треба оцінювати екологічність свого комфорту, як би воно не звучало. Тобто якщо твій комфорт не робить нікому гірше, якщо ти при цьому знаєш, що ти ці 2 години дивишся кіно, а в наступні 2 години робиш щось для військових, а ще через годину донатиш на там щось хороше, що вбиватиме тих, кого треба вбивати, то в тебе все окей у цьому ритмі і в списку потреб. А якщо ти робиш
перегин такий, типу, я в доміки, в мене рожеві поні, мене нічого це не хвилює, то отут, мені здається, це вже якась спроба втекти від чогось, що, можливо, потім нас дожене і буде ще гірше. І коли всіх почне попускати, тих людей, які зараз намагаються прям повністю відгородитись, їх буде накривати більше. Дякую тобі за такий детальний екскурс, який мені сильно відгукується і викликало запитання про те, а хто може бути суддею цієї екологічності, нетоксичності у тому, як я проживаю своє життя і там дозволяю собі радість життя з огляду на те, що війна, бо в мене ж в моєму розкладі є і допомога, і я. Ось це питання, хто визначає в... Тонка границя. Цікаво, як ти думаєш про це? Так, це питання, яке реально не має зараз відповіді, знов-таки, тому що ми знаходимося ще всередині в процесі, з одного боку, з іншого боку, це про морально-етичні різні моменти, які взагалі найскладніші в оцінці. І мені здається, що зараз ми можемо якось покластись тільки на свій внутрішній такий радар, так би мовити, радар екологічності, нетоксичності, не знаю, і оцінювати це тільки зараз і тільки для себе. Ну, тобто, знов-таки, воно якось так трошки по-дебільному звучить, коли я кажу, що типу, от там оцінюєш себе, але там з урахуванням того, як там ти впливаєш чи впливаєш на інших. Тобто, звісно, тоді, значить, треба брати до уваги думку інших, але тут, мені здається, вже якісь такі очевидні, ну, навіть не світоглядні, а, не знаю, там, базові, шкільні речі, що якщо хтось тобі робить зауваження і каже, що ти його гісиш, заважаєш і так далі, то може зверни на це увагу, якщо ти дійсно знаходишся в полі тієї людини. Я не маю на увазі ситуації, коли просто це інший бік токсичності, коли хтось просто приходить до тебе куди завгодно, там, не знаю, в особистий простір і каже, ти мені заважаєш, а ти навіть не знаєш цю людину і не розумієш, чим ти взагалі можеш їй завадити. Ну, тому тут не знаю, це коротше важко, і це потрібно орієнтуватись на конкретній ситуації в конкретних умовах. І, ну, взагалі, знов таки, це, можливо, моя проблема, що я весь час в цьому продумуванні все-таки. От я казала, що ніби я від цього позбулась, від оверфінгу, але зараз я розумію, що якось я його не дуже позбулась насправді, тому що я все одно кожну ситуацію продумую з боку, ну, так би мовити, кожного учасника цієї ситуації. Тобто я намагаюсь зрозуміти, який це несе стратегічний вплив, який це несе тактичний вплив, і який це несе вплив за системою помах крильця метелика в атракторі Лоренса в термодинаміці, який змінює процеси на іншому кінці планети. От, тому... Але це ж нормально, я живу зараз за схожим принципом, і я не бачу в цьому проблеми, адже маю на це ресурс. Я думаю, що і ти маєш на це ресурс, якщо це робиш. Ти сказала, що це запитання про те, хто визначає цю границю, назвемо це, екологічності або токсичності в рамках того, як людина може проявлятися, наприклад, публічно. Які ще десяток, п'ять запитань етичного характеру тебе сьогодні турбують, які ми проживаємо, на них ще немає відповіді. Ти дуже здорово підсвітила, що ми знаходимося в процесі, якому не можемо дати оцінку поки що, відповідно, немає правильних рішень. І цікаво, які для тебе є такі конфліктні запитання зараз? Ну, не те, що конфліктні, але мене турбує, дійсно турбує наше психічне здоров'я після перемоги. Угу. І турбує, як ми будемо сприймати один одного після перемоги. Чи почнеться ця історія про те, хто більше, хто менше вклався. Бо ми, українці, любимо інколи такі змагання на рівному місці, де це треба і не треба. І от з приводу саме психічного здоров'я мене дуже... Ну, не те, щоб бентежить, хоча, може, і бентежить. Ота метаморфоза, яка сталася з багатьма українцями, і зі мною в тому числі, ми почали по-іншому сприймати життя і смерть. Ми почали по-іншому дивитись на смерть в прямому ефірі. Ми радіємо відосикам, де котик доїдає дохлого десантника ворожого.
І ці відосики зняті під веселу музичку і викликають абсолютно дитячу радість, яка не є, скажімо так, здоровою, якщо ми відволічемось від ситуації, тому що от я просто це на собі весь час фіксую. Я розумію, що зараз це захисний механізм, зараз так потрібно. Потрібно, якщо людині от не вистачає для того, щоб її день був хорошим, побачити, як розлітаються шматки тіл загарбників, то хай дивиться, якщо це тримає її кукуху. Але просто давайте подумаємо про те, що відбуватиметься з нами трошки пізніше. Тому що потім, коли ми почнемо знов сприймати людину як особистість і так далі, коли пройде фаза дегуманізації ворога, ну тому що я так дуже сподіваюся, що ворога не буде, що ми переможемо і просто не будемо в таких категоріях оцінювати людей. От наскільки ми будемо взагалі по-іншому дивитись на все, в принципі, тому що я просто знаю, що зараз люди, навіть які раніше там інколи фільм жахів дивиться людина і такі там, ой, якась розчленьонка, він закриває очі отак от. А зараз ця ж людина просить друга з передової, а прийшли ще, як ти гранату кидаєш їм в окопи, як вони розлітаються м'ясом. От це мене цікавить, тому що я ж кажу, що я сама ніколи не отримувала задоволення від подібних відео, а зараз інколи себе ловлю на тому, що я не прокручую це відео, а вмикаю і дивлюсь, як котик їсть десантника. Цікаво, що я теж думаю про це час від часу і спілкувався нещодавно з близькою людиною щодо того, що я легко можу це дивитися, коли це стосується ворога і загарбника. Коли на очі з'являються якимось чином в відео з нашими хлопцями, які загинули, або дівчатами, то в мене не вистачає сил, ну дуже сил, просто психіка захищається, я не можу дивитися. Тобто щось таке стається, що я не можу, і в мене є, на щастя, привілей вимкнути це в цей момент, щоб щось не ставалося. Зараз говорю, цікаво, що сльози підкочуються. Хоча я за війну не плакав. Тобто не проживав це таким чином, якимось іншим чином це проживав. І можу на твої слова сказати своїм таким досвідом, що мене досі цікавить, не так, як раніше. В перші тижні вторгнення це просто був якийсь спосіб життя. Не побачив розірваних ворогів, їхніх танків і все інше, то день прожив зазря. А зараз, звичайно, трохи інакше. І це питання, що буде потім, коли дегуманізація пройде, для мене воно також важливо. Так само, яким буде наш психологічний стан, тут я з тобою цілком погоджуюся. І зараз думаю, ось ти, напевно, їздиш зараз, в тому числі, по Європі, і маєш можливість на різні івенти, або будеш, принаймні, там будеш зустрічатися з представниками ворожої країни на цей момент. І теж цікаво, як ти будеш, як ми будемо. Міркувала про це? Так, я за час повномасштабного вторгнення тричі на короткі поїздочки виїжджала, і в деяких з них дійсно перетиналася із людьми звідти, але, на моє щастя, це були люди не які от прямо зараз з умовного Пітеру приїхали, а які там виїхали 10 років тому, але вони там себе асоціювали з Росією колись. Зараз їм важче себе асоціювати з цією країною, але це знов-таки це тому, що мені потрапляли умовно адекватні, які там повністю підтримують Україну, які розуміють, хто де. Але ми ж прекрасно теж уявляємо, що навіть в Європі багато живе людей з ватним світоглядом, які дивились досі там Russia Today і так далі. І ось це, звісно, має бути якимось не дуже приємним, м'яко кажучи, досвідом, тому що,
Я просто навіть не хочу зараз уявляти, до якої ескалації може призвести, умовно кажучи, наукова конференція, де всі говорять про квантову фізику, а потім виявляється, що там людина, в якої умовний там чоловік, син, брат, сват був по той бік фронту. І просто, ну, це буде дуже дуже недобре. Але знов таки, якщо говорити про наукові якісь здибанки, то зараз дуже багато проводиться такої роботи психологічної з боку наших науковців, які пояснюють західним науковцям, чому некоректно запрошувати на якусь конференцію росіянина і українця. Бо навіть під час от активної війни деяким приходить таке в голову, тому що, ну, типу, а що таке, ми ж тут не про війну говоримо, не про політику, це дуже бісить, коли кажуть, що там хтось поза політикою. Класно, що ти про це говориш, бо це було моє наступне запитання. Які твої думки, ставлення і бачення щодо того, як тебе саджають за стіл або за панельну дискусію, де є в тому числі і росіяни, наприклад? Або, ну, це не ок. Я ж кажу, що єдине, от, що я там трохи столерувала, це коли в мене була ситуація, коли були от росіяни, але вони були не прям звідти і не ті, які на боці ворога зараз. Ну, тобто я розумію, наскільки воно все слизько і погано звучить, ну, всі ці формулювання, вони якісь такі. Але, ну, от, якби це був хтось звідти, хто б сказав, от там Росія вперед, то, звісно, це б погано дуже закінчилось. Думав, зараз в мене виделка. Два треки, якими я хочу йти з тобою. Один – це далі досліджувати ось ці складні морально-етичні запитання, а другий – це повернутися до тебе. Я все ж таки повернусь до тебе і спробую подивитися на наступне. Я протягом минулого року і велика кількість моїх гостей, і ще більша кількість моїх клієнтів в коучингу і в командному коучингу втратили смисл або втрачали смисл на якийсь час. Таку екзистенційну втрату. Я не розумію, для чого я прокидаюся, тому що все не так, як я хочу. Я не можу на це впливати. Відчуваю безсилля. Від цього падає рівень енергії просто жахливо. І на інерції я живу і рухаюся. Поки не відбудеться щось, що я переосмислю, перевинеду свій смисл, або навіть не відбудеться. Мені, наприклад, довелося добряче попрацювати в коучингу і в терапії для того, щоб перевинити цей смисл для себе. Так само і моїм клієнтам, наприклад, і частині наших гостей подкастів. Чи зустрічалося ти за останній рік з часом, коли цей смисл втрачався? І що ти робила для того, аби віднайти його? У мене якось дивно, я можу сказати, що в мене смисл знайшовся. Тому що я людина, яка, ну, так схильна до таких біполярних качелек, і коли я знаходжуся в субдепресивній фазі, то мені, в принципі, в найкращі часи інколи було важко знайти смисл. Тобто я з біологічної точки зору на це все дивилась, і в мене не було, наприклад, прямих суїцидальних думок, тому що мені занадто цінним було те, що колись клітини моєї мами і мого тата зустрілись 9 місяців там, потім оце все життя тут, ну, не можна так взяти і самому це все завалить. От, тому такий в мене був утилітарний підхід, що навіть якщо смислу нема, але народився, то живи вже, що вже тобі робити. Але в мене завжди викликали такі тяжкі подихи от в тій фазі, коли така більш субдепресивна, про те, що от, там треба заради того, заради цього. Ну, типу, яка різниця заради чого, якщо ти все одно помреш. Ну, тобто, який би ти геніальний не був, ти там Моцарт, тебе згадують 300 років після твоєї смерті, але тебе то нема, ну, яка тобі вже різниця. Тобто, ти класний, що ти слід залишив, але особисто тобі з цього що? Нічого. Але бачиш, я це розповідаю все одно з посмішкою, тобто я вважаю, що це не є причиною зневіритись в усьому. Тобто мої друзі жартують, що в мене є концепція, яка називається радужний тлен. Оцей веселковий тлен, він в чому полягає? В тому, що все тлен, але треба радіти. І зараз, в принципі, фаза в мене навпаки така, що
Здавалось би, в цьому світі, ну, вже все зрозуміло було, все плюс-мінус налагоджено. І тут, ну, от з'являється щось таке, чого ніхто не очікував, що повністю ламає, в принципі, всі канони там 21-го століття. Ну, яка війна в такому форматі? Які взагалі, що відбувається? Ну, я думаю, що це все людство зараз сколихнуло, яке хоч трохи там орієнтується в тому, що відбувається в світі у нас. І в цьому... В цьому треші, в цьому жаху суцільному, я зрозуміла, що так, ну от власне в цьому і сенс, що ти живеш і ти є частиною, як би це пафосно не звучало, нації українців, яких якась зараза хоче знищити, а тим, що ти є, ти вже власне даєш спротив і ти вже власне показуєш, що знищити не вдасться. Тобто бути це вже сенс. Бути частиною того, проти чого повстало якесь древнє хтонічне зло, це взагалі суперсенс, тому що ти живеш і ти цьому злу протистоїш просто своїм існуванням. А якщо ти ще докладаєш якихось зусиль до того, щоб цьому злу протистояти, то ти взагалі супергерой, ти взагалі заради цього є сенс існувати. Тому що якщо ми не зупинимо, якщо ми не переживемо, то тоді, в принципі, і весь світ, скоріш за все, навернеться з такою хтонню поруч. Бо я завжди кажу, що наш ворог – це не те, що там добро і зло, це взагалі світ добра і зла і хтонь. От ворог у нас хтонь, він поза межами добра і зла. І, відповідно, наша вітальність, просто те, що ми антихтонь, те, що ми живемо, те, що ми попри все меми створюємо, одружуються люди, дітей народжують, це і є життя. І просто ця думка, вона, в принципі, є таким рятівним колом, я знаю, що для багатьох. І тому я хочу її артикулювати, щоб її почули ще, можливо, хтось, хто думає, що от я сьогодні прокинувся, нічого корисного не зробив. Ти є, ти вже зробив корисне. Від цього хто ні гірше і хто ні менше. Так. Ти знаєш, цей хтонічний концепт, я його чую від декількох спікерів на ринку, давай я так скажу. Як він прийшов в твоє життя? Незалежно від спікерів на ринку, скажімо так, тому що я ж маю досвід життя в дитинстві, в тому числі в Росії, в тому числі на півночі Росії, в Москві самій. Я там навчилась ходити і говорити саме в Москві, і в мене дитяча Москва викликає теплі спогади. Але зараз я хочу, щоб вона горіла синім пламенем, і щоб в мене є така збочена мрія пофарбувати цю стіну кремлівську в прапори ЛГБТ прапора, в веселку, щоб вона була не червона, а щоб вона була з прапором веселки. Ну і, звісно, замість тих всіх незрозумілих речей, які там зараз на баштах, то тризубчик би нормально стояв. Але якщо воно там все просто накриється мідним тазом чи чим завгодно, то я теж плакати по цьому не буду. От, і взагалі можу сказати, що ще такий цікавий парадокс, ну от про хтонь і як в мою думку прийшла, в мою голову прийшла ця думка, що дуже багато помічаєш, можливо, теж людей, які мають досвід життя в Росії, які мають етнічно російські корені, от я наполовину, в мене частина родини 100% ukrainian, частина з Росії етнічно, але є патріотами України максимально просто, більше ніж деякі етнічні українці. І справа в чому? В тому, що таких людей багато насправді. От тому я дуже проти цього етнічного безпосередньо поділу, а за такий умовно політичний поділ, світоглядний поділ. Тому що є якісь нехороші люди, колаборанти, які є етнічними українцями, ніколи в тій рашті не були навіть і здають позиції ЗСУ і наводять ракети на наші будинки. Ну, як це пояснити? А є люди, які з абсолютно російськими прізвищами, які там провели велику частину життя в Росії, побачили, що саме там оця хтонь зароджується, і
від цієї хтоні вирішили бути незалежними, не захотіли себе з нею асоціювати. Тобто мені здається, що є ще оцей от фільтр, що навіть якщо ти десь там в тій хтоні народився або жив, ти, якщо ще маєш цей фільтр відрізняти хтонь не від хтоні, то ти обираєш не хтонь, обираєш вітальність, і ти працюєш на благо перемоги вітальності над цією хтонню. А ті, хто там залишаються зараз, особливо після років, коли там просто нема нічого іншого, крім тієї хтоні, мені здається, вони вже навіть не мають змоги оцей вибір умовний зробити, тому що ті, про кого я кажу, це люди, які звідти поїхали, ну, дуже давно, хтось взагалі ще в радянські часи, хтось там задовго навіть до Революції Гідності, тобто, ну, це давно люди зробили свій вибір. А ті, кого вже там засмоктало, і ті, хто там зараз намагається щось доводити, що от я не такий, я там хороший або ще щось, от до тих вже є багато питань, тому що насправді та хтонь вже і в їхню мозкову прошивку трошечки залізла, і з ними тому треба бути теж дуже так акуратним. Я не кажу прям всіх канцелити, але треба дуже-дуже бути акуратним навіть з тими, хто проявляє якісь позиції, ну, більш адекватні. З іншого боку, знов таки, ми завжди матимемо цю проблему. Ми в усіх наших мріях не можемо уявити ситуацію, коли замість РФ буде просто океан. Тобто після перемоги там все одно хтось буде. І оце для мене інше питання, от до п'ятірки найболючіших морально-етичних питань. Оце в мене одне з таких питань. А що робити? Типу, приїжджати туди, популяризувати Україну і розфарбовувати все в жовто-блакитне. Ну, або паркан будувати. От, або, да, або будувати паркан, мінувати колючий дріт, коротше кажучи, щоб не дай Боже. Тому оце для мене питання цікаве. І це для мене теж важливий такий погляд в майбутнє. Типу, а що там буде? І ми не знаємо, що там буде. Я іноді заходжу в дитячу позицію і думаю, а чого це з нами на наш вік припало, знаєш? І з мамою це днями говорив, вона теж каже, ну, на наш вік припало, значить, будемо боротися. А ти коли ставиш собі це запитання, якщо ставиш, чого це на наш вік припало? Яку відповідь даєш? Ну, можна так езотерично, пафосно сказати, тому що ми обрані, тому що саме ми, можливо, і маємо змогу з цим поборотись. Накопичилась нарешті сила нації настільки, що ми тепер можемо це зробити. Ну, що, типу, щоб фальстарти не робити раніше, так, коли там спробувати і щось не вийшло, а вже коли прийшло, то вже добити. От. Ну, але це така абсолютно зі стелі версія. Якщо більш серйозно, то я думаю, що ми якраз ці питання вони не можуть не турбувати. Мене воно теж турбує, я теж про це думаю. Але повертаючись до питання про сенси і про те, що насправді сенсу, ну, такого глобального немає, і що все одно от ми народились і ми помремо. От і тут, можливо, теж якогось суперсенсу немає. Можливо, просто накопичилась якась оця критична маса хтоні з того боку, і вона встала, а нам вже нема що робити, треба з цим боротись. Не знаю, чесно. Прийняв. Пішли до тебе. У нас залишається якраз 10 хвилин. Про мрії і про цілі. Те, як ти ставилася до початку повномасштабної війни, до того, про що ти мрієш, і те, як саме ти думаєш про свої мрії, як воно змінилося за цей рік? Яка динаміка? Тобто, як змінився процес твого мріяння і ціле становлення? Не змінився. Не змінився. Я правильно розумію, що твої цілі і мрії, які були в рік-півтора тому, вони відповідають сьогоднішнім цілям і мріям? Тут треба зазначити, що в мене оце процес мрії становлення змінився просто трошки раніше і з тих пір не змінювався. Змінився яким чином? В мене був період в житті, коли я був такий достігатор, коли в мене були поінти, чекпоінти, до яких я так, оп, захистити дисертацію, жух, є галочка. Так, стати там тим-то, є галочка. Зробити то-то, є галочка. І от в мене воно так працювало, а потім я в якийсь момент така, знов таки, а смисл? Ну, типу, і що? І в мене перегоріло бажання досягати чекпоінтів, галочок.
І тому мої мрії зараз вони ніколи ну, не пов'язані з якимось там чіткими професійними побажаннями, чи чимось там в особистому житті конкретним, чи чимось, ну, чимось таким, що от я можу сформулювати як мрія. Моя умовна мрія на сьогодні – це бути максимально корисною в тих речах, в яких я є компетентною, для світу і мати від цього ну, щиру вдячність, яка вже буде от мені ну, не те, що компенсацію, а винагородою реально за те, що я роблю щось хороше. І тоді це є такий здоровий цикл, це здорове коло, коли ти вкладаєшся, ти робиш, ти приносиш реальну користь, і ти за це маєш адекватну відповідь від, не знаю, Всесвіту. От. І коли от ця картинка працює, то ти себе в цьому почуваєш комфортно. Тому що головне прагнення моє зараз і от весь свідомий період мого життя зараз, це щоб мені було ок. Ну от як би це просто тупо не звучало, щоб мені було ок. Щоб просто я розуміла... Це і моє прагнення. Що ти прокидаєшся і, ну, да, от щоб мені було ок. В цьому місці, Оля, перед переходом до контрбліц і бліц, запитання, яке мене цікавило про тебе, це те, як саме ти приймаєш рішення, і я зайду в нього так. Наприкінці року я з коучем робив вправу, яка називається «Діамантовий пил». Фактично, діамант напилюється. Та? І от я хочу подивитися зараз на те, що ти можеш назвати своїми рішеннями, можливо, три ключових рішення, які ти вважаєш правильними для себе минулого року. Тобто тут якраз сенс в тому, щоб не успішними, якісними, а саме правильними в рамках того, що для тебе правильно. А які три ключові рішення за минулий рік для тебе, Олю, були правильними? Є шматками твого діаманту. Так, хороше питання. Зараз я намагаюся систематизувати той весь хаос, який в мене в голові. Ну, напевно, що перше рішення – це лишитись в Україні. Правильне воно чи неправильне, це, звісно, напевно, некоректно оцінювати, але на той момент, коли я його приймала, мене оточувало дуже багато цього інформаційного шуму на кшталт «От, давай, давай, бігом, їдь, давай то, давай туди, сюди, до мене, до туди». Ну, коротше, це в мене просто телефон був реально червоний від того, що мені перші два дні писали і ті, хто виїжджав звідти, ну, щоб з ними їхати, і ті, хто вже виїхав, щоб до них приїхати. А в мене багато друзів, які виїхали, ну, взагалі там з 2008-2010 року, ну, тобто дуже давно живуть в Європі, і вони мене кликали до себе і навіть з можливістю там влаштуватись на якусь умовну роботу. Але прикол в тому, що я давно відійшла від концепту влаштування на роботу, і тому відповідно мені це було не цікаво, і я хотіла залишатись в своєму хаосі. Це рішення один, так. Да, рішення один, і щось мені здається, що це буде єдине рішення. Тому що далі в мене ну, не було таких стратегічних рішень. Тобто все, що я роблю далі, це я просто ну, не те, що виправдовую, а вношу якраз сенси, вже скільки разів ми сьогодні про сенси, вношу сенси в це рішення. Це рішення. Що я залишилась не просто, щоб залишитись і бути, і казати, о, я молодець, я поїхала, а ти не молодець, бо ти навпаки. Ну, коротше, ти зрозумів. Хто молодці і ті, забігаючи наперед. От. І я до того, що от, але якщо ти лишився, то ти вже щось робиш, ти щось маєш зробити, якось можеш комусь допомагати, до чогось долучатись. І от далі я роблю якісь маленькі Звісно. Рішення, які це підкріплюють. Це була частина про діамантовий пил і про те, що таке правильне рішення для Олі Маслова. Зараз дві рубрики на завершення. Короткі. Контрбліц, де Оля ставить запитання мені, і потім я ставлю коротке запитання для Олі. Поїхали. Контрбліц. На яку тему наук поп лекції ти би прийшов завтра? Завтра я би прийшов... Клас. Я дивлюся зараз Хубермана щодня майже. Слухаю, коли бігаю. І в мене наповнений цей багаж запитів на сьогодні. Тут стрес, тут кава, тут алкоголь, тут цілі, тут спорт, тут заняття. Міркую. Ти знаєш, я би хотів все одно хотів би
ну, про нутришн, про научпоп, про те, як вибудувати рутину їстівну, БАДову, спортивно-здорову для себе, для людини, яка би могла би бути базовою опорою. Я вже, здається, достатньо про це знаю, але завжди мені це щиро цікаво, бо я порівнюю з тим, а в мене як? А чи можу я це собі взяти в свою рутину? 7 годин поспав? Ага, а світло як? А зранку сонце потрібно? Добре. А потім що? Вода з лимоном тепла? А як? А коли займатися? А поїсти як правильно? А чому я весь час їм нормально до там ікс калорій, а все одно не худно? От тут, ну або там, не стаю стрункішим, хоча займаюсь, розумієш? І ці речі завжди мені цікаві. Ось ця научпоп частина для мене була би привабливою. Дякую. Це такий був би, знаєш, це не є лайфхак, це такий денна лекція про якісне тілесне життя, напевно так. От. Дякую, що запитала. Бліц з Ольгою Масловою. Що з того, що ти про себе дізналася за цей рік, тебе страшить? Те, що я б, напевно, могла вбити ворога. З того, що ти дізналася за себе за цей рік, що тебе надихнуло і надихає? Українці. Реально те, як витримали і оце почуття гумору. Почуття гумору українців. Що змушує тебе плакати, як вперше, за цей рік? Ой, кожен раз, коли я бачу ці історії щасливого врятування когось із якогось жаху, повернення наших полонених, коли обміни відбуваються, от це мене розчулює прям дуже сильно. Яка твоя найбільша поразка минулого року? Ох, я зараз зависла. Прям дуже зависла. Напевно, тому що я перестала категоризувати події свого життя як перемоги і поразки. Мені зараз дуже важко сформулювати. У мене просто було багато якихось болючих, пропустимо, неприємних все, окей, моментів, але я не знаю, як сформулювати поразку. Тоді і про перемогу питати не буду. Чи розглядаєш ти ситуацію, в якій ти не живеш в Україні? Таке може бути. Я не хочу якихось різких рухів робити. Якщо відбуваються якісь події і маю якусь внутрішню потребу у тому, щоб жити десь в іншому місці, то я, напевно, так би робила. А інша справа, що поки що я, на жаль чи на щастя, цієї потреби не відчуваю. Угу. І контрпитання до цього – це… Коли тобі здається, ми переможемо? Яка твоя думка і твоя ставка? Коротко. Коли накопичиться критична маса нашої сили і ослабне повністю та хтонь і самоліквідується ще й додатково. Тобто, коли поєднаються два фактори – наша сила і їхня самодеструкція, і воно схлопнеться, і ми переможемо. І я дуже сподіваюся, що це буде відносно скоро. І на завершення про віру, надію, любов. Місце любові у твоєму житті? Це, по суті, те, що супроводжує все інше в моєму житті, бо без любові нічого не має сенсу. Знов про сенси, бачиш. Яке місце віри, Оля, в твоєму житті? Віра в ЗСУ зараз у всіх, ну і взагалі в сили оборони. А в моєму особистому житті віра – це така діяльність, яка, як не дивно, теж дуже когнітивно підкріплена. Тобто, якщо я маю достатню кількість раціональних аргументів про щось, то я в це вірю. Тобто, в мене не дуже багато ірраціональної віри, але вона не повністю відсутня, і я прекрасно розумію, що в деяких моментах саме ірраціональна віра допомагає дотриматись до моменту, коли раціональні сили знов будуть в змозі щось сформулювати. І на завершення, яке місце надії у твоєму житті, що її підживлює? Надія є.
як співає відома група. Так. Ольга Маслова була нашою гостею сьогодні. Підписуйтесь на її соціальні мережі, ми їх в описі дамо, купуйте її книжки, приходьте на її лекції і підписуйтесь на наш канал «Як ти думаєш». Оля, я тобі дуже дякую. А я тобі дякую за запрошення, тому що це був той випадок, коли я реально хотіла саме з тобою поговорити, бо дуже люблю твій стиль ведення бесіди. Сьогодні вийшло коротше, ніж хотілося б, це означає, що буде можливість зробити ще раз пізніше. До зустрічі!